Перша леді країни Марина Порошенко відвідала напередодні кілька дитячих центрів у Макарівському районі. Тут живуть діти-переселенці. За даними Ірини Геращенко, уповноваженої президента з урегулювання конфлікту на Донбасі, офіційно на Київщині зареєстровано 1300 таких діток. Насправді цифра може бути набагато більшою. Часто переселенці не стають на облік. З розселенням і працевлаштуванням їм допомагають родичі та волонтери. 30% переселенців – кримчани, інші – втікачі зі східних міст Краматорська, Слов'янська, Макіївки. Вік дітей від 1 до 17 років. Батьки багатьох залишилися у зоні АТО. Ті, кому вдалося вибратися, просять не показувати їхніх облич. Бояться, що близькі, які залишилися на території, де орудують терористи, матимуть проблеми. Роздуми у дітей не дитячі. Вони питають про одне – коли настане мир. Президент показав, що ми не хочемо війни, що ми хочемо, щоб у нас був мир. Це те, що ми повинні донести до кожного мешканця, який залишився там. Ми з відкритим серцем йдемо до них і ми хочемо тільки допомогти, тільки зробити так, щоб було краще.